Уже да. Только вы страхуйте. Да, да, ну, возможно. Вітання, шановні друзі, Full House United та АФК Сокіл. Наступний поєдинок зіграють між собою. Ми ознайомимося зі складами і одразу переходимо до цього поєдинку, який розпочинається забитим м'ячем на першій же хвилині. І відкладений фол для Full House United. Давайте, друзі, по порядку. У нас Тищенко забив, віддав передачу Сиворакша. Сиворакша якраз отримує передачу. Давайте, друзі, ознайомимося все ж таки зі складом. У нас стрімкий розвиток подій у нашому поєдинку на старті матчу. Full House United, 7-й Біскупський Андрій, 8-й Бородані Ілля, 38-й Вівчарський Володимир, Вдовика Володимир без номера, 1-й Зірянов Олександр, 85-й Маленчук Максим, 10-й Сіма Сергій, 13-й Храбан Сергій, 2-й Шаповалов Віталій і 11-й Шевчук Максим. Ось такий от склад Full House United. Жовта картка. Одинадцятиметровий. Жовта картка у нас для 10-го номера для Тищенка. Один-один у нас, друзі, вже став рахунок. Вдовика Володимир на третій хвилині забиває. Вихід віч на віч, треба забивати і сейв. Проходиться передача. Скидка назад. Сиворакша пішов у обіграш. Що тут був фол? Очевидно, ні. Не було дотику. Сиворакша. Сиворакша. Хороша передача від нього. І удар. Непоганий, до речі, друзі, удар від садового. Буде кутовий. Простріл. Не вдалося садовому обробити м'яч. Отож, друзі, продовжується наш поєдинок. Хороша передача по флангу проходить, тут поборовся. Садовий м'яч наздогнати, звісно, йому не вдалося, тому що занадто швидко йшов по флангу. М'яч, ця передача, Вдовика. Класно віддає Бородані Ілля. Праворуч Сіма. Центральну зону на Вдовику. Поддержка арбітра.
Виходить м'яч за межі поля. Боротьба і фол, друзі, для Full House United. Ну що ж, Сокіл із м'ячем. Сиворакша із м'ячем. Передача по флангу. Тут Сіма, прикриваючи м'яч корпусом, дозволяє йому вийти за межі поля. Хороший момент міг би бути, якби зараз Вдовика відібрав м'яч, а так Сиворакша не дозволив себе обіграти. Хороший прохід і... Немає відкладеного фолу. Передача назад. Full House United із м'ячем на власній половині поля. Класний обіграш. Фол, друзі. Жовта для Сиворакші. Боротьба, м'яч виходить за межі поля. Класно Садовий тут відпрацьовує, м'яч переходить знову ж таки до Сокола. Хороший прохід і удар. Не вдалося тут забити у цьому епізоді Соколу, але продовжується атака. Сиворакша забиває. Забиває Радислав Сиворакша, друзі. Два один стає рахунок. Два у нас, друзі, вже за фолами. Сокол у цьому компоненті попереду. І зараз Full House United будуть розігрувати штрафний удар. Влучає м'яч у стінку із одного футболіста. Це був Шепотін Андрій. І не вдалося розіграти цей штрафний як слід. Шевчук віддає назад. Хороше закидання. Шевчук отримує передачу, прострілює вздовж воріт, але марно. Змарнована нагода, тим не менш другим темпом уже розвивається ця атака. Ну і так само не так вдало цього разу. Вищий воріт удар. Пробивав тут Сіма. Сиворакша набирає швидкість. Сиворакша, перед ним уже два суперники. Сиворакша хитає суперника, намагаючись підправо собі підправити м'яч, але все читає Вдовика. Все він бачить і не дає Сиворакші пройти до власних воріт і завдати удару.
Тут перехоплення Сиворакша. У центральну зону скидка. Ну і ось так от завершується ця атака. Можливо, не зовсім вдало, але тим не менш був принаймні простріл вздовж воріт, який, звісно, що перехопив воротар. Хороша комбінація. Маленчук ліворуч і вище воріт летить м'яч. Непогано виглядала ця атака. Звісно, трішки влучніше, якби зіграти було б набагато симпатичніше. Сокіл із м'ячем. Сиворакша. Не вдалося йому обробити цей м'яч, обробити цю передачу. Проста ситуація. Закидання на стовпа. Ним виступив Шевчук. Але накрили, бачимо, дуже швидко Шевчука. Відтак Сокіл із м'ячем. Сокіл будує власну атаку. А це рука, друзі. Три, друзі, вже за фолами. Штрафний удар для Сокола. Гордійчук завдає удару. Сиворакша. Сиворакша із м'ячем віддає передачу праворуч. Тут Гордійчук. Гордійчук продовжує далі. Потрібно завершувати ударом. Сиворакша. Кутовий удар для Сокола. Сиворакша із м'ячем розігрує невдало. Шевчук цю передачу перехоплює. Шевчук тягне м'яч правим флангом. Йде Максим у центральну зону. Тут Довика. Шевчук прострілює і заробляє кутовий удар. Не найгірший розвиток подій для Full House United у цій атаці насправді. Класна передача проходить. Маленчук. Ну от Максим грає невдало. Класно, тут відпрацював Бородань. Ілля із м'ячем переводить на протилежний фланг. Маленчук у вільну зону, а тут лише голкіпер Сокола. Тверяков Ігор спокійно м'яч забирає. Непогана комбінація, але якось так пасивно трохи зіграв тут Шепотін. Міг корпус підставити. А це не зовсім вдала передача. Відпрацьовує тут Гордійчук. Вибиває м'яч в аут. Сім хвилин до завершення першого тайму. 1-2 рахунок. Сокіл попереду. В який момент вздовж воріт потужний простріл від Бородання, ну і тільки ногу залишалося підставити, чого якраз і не зробив Храбан. А Сергій? Пробиває Бородань, удар заблоковано, виставляє суперник ногу. Ще один момент. Вищий воріт цього разу б'є Бородань. Хороший прохід лівим флангом. Блокують. Простріл Косе. Сіма грає праворуч. Шевчук. Бородань обігрався із Сімою. Проходить
знаходиться. Передача тут обрізка. Помилка і завдає удару Бородані. Другим темпом, другим дотиком б'є вище воріт. Закидання вперед. Тут Сіма якось пропускає так м'яч поміж ніг, дозволяючи супернику обробити його і ледь не наражає свої ворота на небезпеку. Вдовика розіграє Сімою. Вдовика непогано тут відіграв стовпа, розвернувши цю атаку на інший фланг. Тут Сіма. Сіма із м'ячем, грає він вперед і не вдалося Вдовиці обробити м'яч. Сіма грає головою, невдало. Садовий. Тайм-аут беруть футболісти Full House United. Зіткнення у нас тут бачимо, друзі. Неприємно. Неприємний інцидент для Косе Олексія. Але може він продовжити гру. Вільний удар. Косе. Дає передачу назад Сиворакша. Сиворакша із м'ячем. Як же ж тут не залетів м'яч. І відкладений фол для Full House United. 4-3 за фолами у нас, друзі, у першому таймі. Вдовика. Вдовика не проходить його передача. Боротьба. І продовжується гра. Сиворакша перший, хто підхопив цей м'яч, такий спритніший
опинився у даній ситуації. Відтак атака Сокола. Хороша передача проходить, і Косе навіть завдає удару. Бородань! Бородань може виходити зараз віч на віч, але Бородань не забиває, влучаючи у голкіпера. Ну тут варто відзначити також, що і голкіпер Сокола класно відпрацював. Вдалося йому зреагувати хоча б трішки на ось цей от вихід від Бородання. Сиворакша. Де ліворуч. Прохід від Full House United. Є удар, але він слабкуватий. Тож, друзі, у нас наближається заключна хвилина першого тайму. 2-1 рахунок. Сокіл перемагає Full House United. Сиворакша. М'яч залишається у межах поля. Коса. Покидає м'яч у межі поля. Сокіл розігрує. Коса. Скидка під удар, вище воліт летить м'яч. Тридцять секунд залишається. Зіграти 2-1, Сокіл перемагає Full House United. І якраз таки Full House United атакує, Сиворакша перехоплення. Повз ворота летить м'яч. Косе. Закидання вперед. Бородань елегантно дуже грає п'ятою. Не вдається забити тут в цій ситуації. І все, друзі, ми йдемо на перерву. 2-1. Ось таке от завершення у нас першого тайму. Друзі, розпочинається другий тайм поєдинку між Full House United та Соколом. Рахунок після першого тайму 2-1. Соколу вдалося забити максимально швидкий м'яч на першій же хвилині. Потім Full House United зрівняли. Ну і на восьмій хвилині Сокіл виходить уперед. Такий от у нас перший тайм видався. Сиворакша. Проходить у передачу. Ух, який же ж зараз фінт проходить від Сокола. Піддубний демонструє Бразилію у нас на майданчику. А оце непоганий момент. Можна було забивати, можна було влучніше пробити. Принаймні сильніше Гордійчуку. М'яч вилітає за межі поля. Буде аут. Кутовий. Непоганий момент.
який момент, так зачепив м'яч поперечку, вилітає він за межі поля. Дуже і дуже непогано. Зараз суперечки виникають. Удар прямісінько по центру від Шевчука насправді, тому не настільки це небезпечний епізод. Сваракша розігрує. І відкладений фол буде для Сокола, сигналізує нам рефері. Сваракша бореться, проти нього Сіма. Сваракша залишається із м'ячем. Ну і ось таке от трохи невдале, не найкраще завершення цієї атаки. Продовжується атака Full House United. І залітає м'яч, друзі, у ворота. Сваракша забиває з передачі Гордійчука. Рахунок 3-1. Продовжується, друзі, наш поєдинок. 3-1. Сокіл перемагає Full House United. Вдалося їм закріпити свою перевагу у другому таймі. Ну і Full House United намагаються якось відіграти. Удар низом. Виходить м'яч за межі поля. Бородань. З м'ячем Сокіл. Тищенко грає поперек поля, ну а тут передача в напрямку Горянського. Горянському не вдалося обробити м'яч. Маленчук. Пас по флангу. Удар низом! Це була, напевно, передача, і Бороданю не вдалося підставити ногу і точно спрямувати м'яч у ворота. Маленчук. Дедалі більше Full House United контролює м'яч. Це зрозуміло, їм треба відіграватися.
Два м'ячі різниця у цьому поєдинку. Два м'ячі вони програють Соколу. І так треба йти вперед, але розуміємо ми, якими небезпечними можуть бути футболісти Сокола і на контратаках. Я думаю, футболісти Full House United теж це розуміють. Тому будуть максимально обережні. Вищеволіт летить м'яч після цього удару Бороданя. Введення м'яча від Тверякова. Пас у вільну зону, але Садовий не пішов на цей м'яч. У вільну зону передача Садовий. Ставить корпус. Зараз ледь не вдалося вдовиці відібрати м'яч на половині поля суперника. Передача назад. Тищенко. І не точно ця передача. Не проходить. Не проходить цей пас. Full House United із м'ячем. Сіма. Бородань у вільну зону, але не встигає на цей м'яч Вдовика. Не встигає як слід віддати пас. Назаренко. Назаренко віддає на Шепотіна. Шепотін набирає швидкість, може й пробити, завдає удар, усім блокує цей удар. Тут Назаренко перший на підбиранні. Назаренко грає праворуч. І обрізка, друзі, помилка, вихід 2-1 від Full House United. Ну що ж, друзі, дивимося за рішенням арбітрів. Штрафний удар для Full House United. Фол для Сокола. Удар із рикошетом, м'яч влучає у поперечку. Ну, це максимально неточний удар. Пас по флангу проходить, Косе. Косе, хороший пас у вільну зону, Гордійчук набирає швидкість, Гордійчук. Як же ж вчасно зараз заблокувало його удар. Вдовика дуже вчасно повертається на власну половину поля і кутовий удар. Сваракша залишає м'яч в межах поля. Продовжується гра. Секунд 30.
Сиворакша, Сиворакша не забиває. Б'є повз ворота. Зараз пресинг високий від футболістів Сокола. Ну і вдається Фулхаус Юнайтед вийти з-під цього пресингу насправді. Подивіться, ще як класно, але Шевчук не встигає на м'яч. Перехоплення. Сиворакша залишається з м'ячем, відпрацьовує у захисті і заробляє аут для своєї команди. Боротьба і падіння. Передача по флангу. Залишається м'яч у межах поля. Фулхаус Юнайтед із м'ячем. Потрібно піднатиснути футболістам Фулхаус Юнайтед. Проходить передача вперед. Скидка назад від Біскупського. І вилітає м'яч за межі поля. З рикошетом м'яч вилітає за межі поля. Косе готується розіграти. Цей аут. Передач праворуч. Сиворакша. Косе грає по флангу. Вдається під дубному м'яч наздогнати, але цей пас не точний. Сіма із м'ячем віддає праворуч і Косе м'яч виносить. Ну що ж, розіграш ауту. Вище водять. Знову цей удар від футболістів Фулхаус. Виходить м'яч за межі поля. М'яч в руках у голкіпера. Хороше вкидання на піддубного. Піддубний проходить по флангу. Косе ставить корпус. Піддубний залишається із м'ячем на лівому фланзі. Піддубний забивати треба. І добивання. Вище воліт летить м'яч. Менше 6 хвилин залишається зіграти у цьому поєдинку. Удар в ближній кут. Розіграш кутового.
Ну і Малинчук перший на м'ячі, але пас віддає неточний. Ну і тут з поля ввів м'яч Горянський. Пас неточний від Вдовики. У нас уже заключені 5 хвилин, по суті, і очевидно, що трохи втомилися команди. Зрозуміло, що Фулхаус Юнайтед треба відіграватися. От вони і йдуть вперед, але бачимо, що сил уже на ці атаки, ну, дуже мало. Прохід правим флангом. Отаць, Сокіл, передача у центральну зону. Треба завдавати удар уже, але тут самі ж собі завадили футболісти Сокола. Один одному завадили пробити. Малинчук розіграє Вдовика. Це, напевно, такий посилений пас був. Посилена передача, яку партнер по команді обробити не зміг. Удар і кутовий. Там 3-1. А я попробую еще посмотреть, Оно не идет, кнопка не работает. Видишь? Счет 3-1. 3-1, но не работает кнопка. Ребята, 3-1. 3 по 50. Прострел з кутового. Розіграш кутового удару для Сокола. Ще одна передача, але тут навіть завдати удару не вдалося. Ну і контратака від Фулхаус. Класно вдається тут Назаренка розвернути. Розіграш цього м'яча. Шевчук. Неточний пас від Шевчука. Тищенко. На Назаренка. Той знову повертає на Тищенка. Михайло із м'ячем. На власній половині поля комбінує Сокіл. І їх можна зрозуміти. Вони перемагають. З різницею 2 м'ячі. Вище воліт. Розіграш кутового. Забивати треба. Пас під удар. Закидання вперед. Тут відпрацьовує у захисті Сиверакша. Заключені 2,5 хвилини нашого поєдинку. Бородань з лівою пробиває. Непоганий удар, але голкіпер на місці. Знову Бородань з м'ячем. Вдовика заробляє кутовий удар. Простріл і буде аут. У центральну зону. В атаці Фулхаус Юнайтед. Бородань. Проти нього двоє суперників. Заробляє Ілля Кутовий для своєї команди. Неточна передача.
межами поля м'яч. І так, друзі, 3-1 у нас рахунок. Остання хвилина чистого ігрового часу у цьому поєдинку. Контратака. Сиворакша із м'ячем. Сиворакша. Передача не точна. Не точна передача. Поруч зі стійкою м'яч летить. Тищенко не встигає замкнути цей пас від Сиворакша. Сіма. Сіма з м'ячем. Пас у вільну зону. Виходить з воліт. Голкіпер Сокола м'яч вибиває. Вільний удар. Бородань завдає удар низом. Ну і вилітає м'яч за межі поля. Лічені секунди залишаються у цьому поєдинку. Закидання вперед. Ну і кутовий. Розіграш кутового. М'яч покидає знову ж таки межі поля. Сиворакша. Сиворакша хитає суперника, йде праворуч на правий фланг. Сиворакша із м'ячем і має звучати фінальний свисток. Все, друзі. 3-1, Сокіл перемагає Full House United у цьому непростому поєдинку. Man of the match. Можемо, да? Вітаю вас. Наскільки хороший результат, наскільки задоволені взагалі грою і перебігом подій у цьому поєдинку? Ну, перебігом подій не дуже може задоволен. А так, в принципі, сама гра і те, що ми хотіли сьогодні зробити, воно, в принципі, вийшло. Результати хороші, тобто от забили 3 м'ячі, в принципі, реалізація. Наскільки ви задоволені тим, як сьогодні забивали? Ну, реалізація, звісно, в принципі, як звичайно, десь процентів із 100% моментів там 60 реалізовано. Ну, в принципі, раз гра так закінчилась, наверное, 3-1, значить нормально. Останнє питання. Швидкий забитий м'яч, по суті, на перших же секундах. Наскільки це додає впевненості, можливо, допомагає морально? Очень додає. Якраз ми вийшли, в принципі, з хорошим настроєм. Якраз забили швидкий гол. Радік там на мене, Сиворакша, віддав хороший пас. Ну, в принципі, очень додавило. Дякую вам за гру, вітаю з перемогою. Спасибо. До побачення. Здравствуйте. Ну, як вам взагалі гра? Результат, зрозуміло, що не задовольняє, але все ж таки погоді, що можете сказати? Моментів було набагато більше, ніж у Сокола. Їх би реалізувати, скільки виходів один на один. І після минулої гри, де у нас вся команда була травмована, і ще й не весь збір. Тому результатом дуже задоволені. Правда, поразкою не задоволені. Могли забивати, в принципі, ще. Так, у нас моментів було більше, ніж у них. Вони використали свої 3 моменти. Ми свої – ні. Ну, будемо працювати над цим. Ну, дякую вам за гру. Реалізація – основний такий момент, над яким треба працювати. До наступних матчів. До побачення.